Проведенню цього заходу неабияк посприяла погода. По-справжньому літнє тепле сонечко ніби відобразило світлий веселий настрій дитячого дня – Міжнародного дня захисту дітей. У півдні на площі Героїв було гамірно. Тут розгорнулася справжня художня майстерня. Діти залюбки розмальовували крейдою асфальт, працювали за мольбертами і творили своєрідне пано за новітньою технікою образотворчого мистецтва, відбиваючи на ньому різнокольорові долоні. В основному до створення художніх композицій залучалися діти-сироти та діти із соціально незахищених сімей, для яких такий прояв своїх творчих здібностей виявився найбільш доступним. Ми розпочали акцію «Добродії Калузькі», де там вже, якщо принагідно ви подивитеся, є свої розмальовані картинки дітьми. І продовження на центральній площі нашого міста, і мета нашого заходу, цієї мистецької акції, яку ми вже вкотре проводимо спільно з коледжем культури та мистецтв, це зреалізувати право дітей на творче самовираження. Вони малюють свою мрію, так і називається творча студія «Країна мрій». І, звичайно, що сьогодні студенти у ролі волонтерів, вони можуть розказати і показати дітям виконання різних технік малюнку і на асфальті, і на мольберті. І ще таку, ось таке велике пано, яке виконують, така групова робота, вона буде в кінці цієї акції передана тим дітям, щоб зв'язати центр міста з частиною. Та і щоб все-таки сьогоднішній день, Міжнародний день захисту дітей, був відтворений як те, що діти мають право на реалізацію своїх творчих задатків, які є в кожній дитині. Студенти факультету образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва коледжу культури та мистецтв провели для дітлахів своєрідні майстер-класи, навчаючи їх техніки виконання тих чи інших композицій. Саме цей період дитинства, він дає можливість розгорнути в повній мірі свої таланти, здібності. А я, як викладач коледжу культури і мистецтв і в минулому студентка цього закладу, хочу сказати, що це якраз є своєрідна така кузня талантів, адже наш коледж культури і мистецтв, різні спеціальності, не тільки художників. Запрошуємо дітей, і я щаслива, що сьогодні присутня тут. Усі витвори мистецтва, які були створені дітьми цього дня, прикрасять інтер'єр реабілітаційного центру «Добродія Калузька».